Вітаю усіх. Сьогодні ми знову зустрілися з Марією Воробець в ефірі, щоб записати чергову передачу із серії «Центральна вісь». Обговоримо таке одне засадниче питання стосовно, що таке правда і істина, і чому вона так болісно сприймається багатьма людьми. Я би хотів приклад якийсь привести. Я кілька там духовних школ в свій час закінчував, і новий вчитель перед своїми слухачами спочатку розказує, що він там займався в дитинстві боксом, що він там чемпіон світу. Ну, це робиться для чого? Ну, більшість вчителів так себе поводить. Це робиться для того, щоб той учень, який ще нічого не знає, а йому будуть давати знання, які будуть рвати, ну, начисто його сприйняття світу. І вони навіть, як казав у фільмі «Матриця», отей провідник, він сказав, що вони будуть битися за свої переконання, і тому треба, якби, ну, мати якийсь захист. Чому ж все-таки ця правда сприймається так жорстко, що люди готові битися за свою неправду? Оце питання, яке слід би було розглянути, можливо, тоді хтось і зрозуміє, чому так воно відбувається. Дуже, дуже гарна тема. Вона дуже за одну передачу і навіть за 100 передач це не розповіш, не осягнеш. Тут знову ж таки слід згадати. А чому слід згадати? Тому що слід згадати фільм, який здається казкою, «Доктор Стрендж». Коли лікар, котрий робив унікальні операції, взагалі унікальний лікар, ніби в Америці, все, ну, пошкоди був, попав в аварію, котрий він розбив повністю своє тіло і не міг працювати пальцями, щоб продовжувати медичну практику. Ось, і йому порадили поїхати в Катманду до, так би мовити, якогось духовного вчителя. Ось, і там, коли він прийшов до цього духовного вчителя, значить, це виявилася жінка, яка вже прожила там багато сотень років, якась вона така таємнича і так далі. Ось, і він говорить, вона його починає йому показувати чакри в тілі, котрі працюють, ну таку схему чакр, звичайну схему людського тіла чакр. А він, щоб потрапити в ту Катманду, продав там, ну, тобто, не мав, останні гроші виділив, щоб поїхати. Ось, і він каже, ви що? Я це на ринку бачив, каже, ви мене нещасна. Хочете навчити людину, котра зцілює людей, зшиває там, не знаю, які... Треба сказати, що він був дуже багатою людиною, бо він був таким класним хірургом. І там, а потім це все він вже потратив на своє лікування, витратив, і останні гроші приїхав в Катманду вже потім. І тут йому вчитель показує якусь схему чакр, про яку в кожній книжці, в кожному якомусь там такому на ринку всілякі продають картинки ці. Він каже, ви що, трохи з вас з розумом не все гаразд. І тут вона йому натискає на одну цю точку, і він зразу відлітає в астрал. Виходить з тіла і відлітає в астральний світ. І тут там він вже розчинився. Там він вже каже, що ви зі мною зробили? Ви, може, мені чаю назад, коли повернувся, не той чай налили, може, якісь наркотики підсипали. А вона каже, звичайний чай. Тобто, розумієте, світ настільки завдяки тому, що люди відвернулися від своєї духовності, не пізнаний людьми, що просто, і коли ти починаєш, і кожна людина закрита, і ще боїться себе відкрити, і коли Анатолій починає говорити правду людям, вони відразу реагують агресивно. А от чим агресивніше людина реагує, а правду треба говорити, тим більше в ній знаходиться оця війна між собою і собою. І оця непізнаність себе і себе. Звичайно, що правда, вона болюча. Але її потрібно говорити, щоб людина задумалась. А чому мені це сказали? Тому що далі, якщо вона задумається, там керниця не копана.
там кердиця бездонна. На внутрішніх страхів, надломів, які складалися протягом не одного і сотні життів. Розумієте? Мені б хотілося такий приклад привести тут. Дивіться, був такий колись популярний цілитель Кашпировський. Мабуть, його всі знали. Якби він там дещо осягнув, і зараз з нього ясно, що намагається зробити клоуна, як із Чумака. Але, в принципі, треба дивитися, що і Чумак, і Кашпировський багатьом людям свій час допомогли. Тим, що там, як там воду заряджає, ще щось. Ці всі штуки діють. Коли ви трошки там вище осягнете ці знання, то ви будете бачити, що воно все діє, немає тут ніяких, скажімо, магії ніякої немає. Це просто фізичні закони. І ви зрозумієте, що воно діє, оце все. Такий випадок про Кашпіровського був, що у мене в одного мого близького товариша дружина разом з ним училася в медичному інституті. І коли вони там десь знайомі були, і коли він став оце на такий шлях цілительства, в неї була одна подруга, дуже, скажімо, вона була товста. Дружина хотіла їй допомогти, вона зв'язалася з Кашпіровським, домовилися про зустріч, вони прийшли разом на цю зустріч. Кашпіровський з ними поговорив, ввічливо там розпитав, там розказав щось все. І потім, коли вже виходили, вони повернули спиною, вже в дверях стояли, і він вслід цій подругі, таким, говорить, презирством таким, прямо емоційно дуже кинув фразу таку, що, мов, товста корова там, чи щось таке, образливо дуже фразу. І ця подруга на нього дуже образилася тоді. І вона настільки образилася, що в ній спрацювало его, що вона назло йому за півроку схудла десь приблизно там в половину і стала нормальною людиною. Так от тепер запитання, дивіться, от чи Кашпіровський їй бажав зла, що він її обізвав, чи він бажав їй добра, щоб вона все-таки прийшла до себе отаким чином? Що таке добро і зло? Що таке, чи є зле добро і добре зло? Розумієте, да? І оця правда, він же сказав то правду, що ти жирна кобила там, чи корова, розумієш? А їй цього ніхто не говорить, да, ти трошки повненька, тобі нічого робити не треба. І так би вона вже давно би, врізала дуба. Того, що вона би там, ми знаємо багато товстих людей, які не можуть вже і ходити після того, і все їдять, і ніхто їм правду не каже, чи жирна корова там, чи ще хтось. Щоб людина здумалась, зрозуміла, де вона знаходиться. І, в принципі, за правду людей б'ють, коли цю правду їм кажуть люди. Чого? Тому що людина сидить в комфортному такому якомусь середовищі, де в неї розставлене все по поличках. Тут приходить один і каже, да ти сидиш в багні, да? А як в багні? Я ж тут все життя сижу, мені треба це все змінити, всі переконання, мені треба всі свої полички викинути і зробити нові, да? Але я це не хочу робити, бо мені ліньки. І того ця людина, яка сказала правду, він хам, природній хам, мені це неодноразово говорили, я зараз вже взагалі намагаюся мовчати, бо крім правди нічого не виходить сказати, а люди дуже ображаються на це. Тут треба говорити, що в тебе яснобачення відкрите, тому ти можеш це сказати, ти можеш це аргументувати. А людина, котра думає, що вона говорить правду, а інколи це неправда, це також є різні речі, різна правда. Загалом-то, якби що сказати, люди аргументів вже не чують. Коли оце емоція гніву такого застилає їм очі, ти їм кажеш правду, вони, можливо, потім зрозуміють, а можливо, ніколи не зрозуміють. І тоді от виникає запитання, колись мій один друг написав у Фейсбуці таку фразу, що буде, коли я там буду говорити всім правду. Я йому написав, що спочатку ти втратиш друзів, потім родину, а в кінці ще тобі, так сказати, обличчя наб'ють за цю правду. І роботу, і все решта. Він казав, я вже все втратив, все змінилося, але мені подобається нове життя. Так от і от тут от така ситуація. Тому, коли вам кажуть якусь фразу, навіть ви вважаєте, що це неправда, треба все-таки зупинитися і подумати. Можливо, отут є якесь раціональне зерно, яке допоможе вам зрозуміти. От уявляєте, наприклад, людина хмора, да? Якщо хвора на якусь хворобу. І я кажу, що, наприклад, ти хвора на таку хворобу, тобі треба йти лікуватися. Він каже, сам ти хворий на таку хворобу. Наприклад, деякі там і не хоче лікуватися, да? То я йому хотів вже добра, але він вважає, що я хам. І є інший клас людей, які не хочуть казати правду, свідомо чи не знають. Вони добренькі, вони весь час посміхаються, великі коучі, йогі там різні є такі, які такі приємні говорять людям другим, не хочуть нічого їм казати таке, щоб їх не образити. Ясно, що там носять гроші цим йогам, то чого ж я буду образати корову, яка мене годує, да? Яку я скажімо так, даю.
І в цьому сенсі правди там ніякої не буде, ну, ніколи сказано в цьому контексті. Лише будуть водити, як то кажуть, манівцями для того, щоб подовше людина затрималася і носила свої гроші до такого вчителя чи гуру, який не каже правду. Тому що правда жорстка, жорстка зазвичай. Вона жорстка і однозначна. Вона так не буває, що чуть ти товстий, а чуть не товстий, чуть вагітний, чуть не вагітна там, да? Воно або вагітна, або не вагітна. Розумієте, да? Отут все чітко і однозначно, якби. І навіть в Біблії в тій же написана та фраза, що або є да відповідь, або є ні, а все решта від лукавого. Розумієте, да? Якщо вже ви хоча б по Біблії ті читаєте. Так от, того правда, от вона, да, правда так сприймається. І в нас навіть було багато апологетів таких, якими ми там переписку, ми спочатку переписувалися, намагався відповісти на кожен коментар до наших програм. Потім там у нас є друзі там з інших країн, які переїхали, живуть ще десь там. І коли їм пишеш правду, вони кажуть, ах, йо-майо, ти такий духовний, як же з тобою тепер розмовляти? Я недостатньо духовна, мабуть, щоб зрозумітись, да? І це що таке? Це ж маніпуляція? Ти скажи або да, або не да. Тобі це подобається, не подобається. Подивись собі всередину. А вони починають, ну якби, знаєте, як то кажуть, аргументи закінчилися, давайте перейдемо одразу до образ. Да? А правда, і до речі, дивіться, ще така ситуація. Це хтось там сказав із таких популярних, мабуть, чи може Теяшо, чи ще хтось, що на правду ображатися не можна, тому що це правда, а на брехню нема сенсу звертати уваги, тому що це брехня недостойна вашої уваги. Так? І, в принципі, якщо ви ображаєтесь на будь-які слова мої там, чи іншої людини, то проблема не в людині, а у вас. Розумієте, да? Проблема тільки у вас в цьому. Тому що ви або не хочете сприймати правду, або друга ситуація, що ви якби ображаєтесь на те, що недостойно вашої уваги, і таким чином все одно проблема лише в вас, розумієте, да? Оце, мабуть, такий крик з душі іде. Так, так, тому що, ну, насправді, прямий шлях, він є прямий. Можна пояснювати дуже довго, от в тебе там склалась така ситуація, тому ти там, ну, так от впав і ногу поламав, чи там це дуже довго можна пояснювати, а можна сказати прямо, був неуважним, чи там щось це. Тобто це, звичайно, що той другий шлях, він не ображає, він... Так людина задумується, а я, може, правильно йшов, але то випадково впав там ще. Ну, чи от такі от речі, скажімо. От, так, от коли скажеш прямо, воно зразу... Ні, ну, згадаємо ту ж саму ситуацію з тим же самим Кашпіровським. Якби він не сказав тоді цій людині правду, мабуть, вона б і не ходила так вже там, ну, до сих пір. То, ну, насправді, вже... майстри справжні, вони говорять правду, або навіть довго не пускають учня до себе, ігнорують, для того, щоб людина задумалась, чи, чому мене ігнорують. Я ж такий чесний, духовний, стою на колінах 24 години в сутки і молюся Богу і так далі. А мене не хочуть вчити. Ну, от такі ситуації. І тут дійсно, тут правда працює краще і працює відразу. Реакція, по крайній мірі, людини на правду відразу визначає, на якому вона рівні духовному знаходиться. До речі, приклад, у нас є тут коментар от однієї нашої дописувачки, не буду називати. Пробачте, я не знала, що передачі ваші для високодуховних особистостей, великими буквами. Я також вибачаюсь за те, що взагалі посміла висловити власну думку, не будучи людиною справжньо просвітленою. Ну, розумієте, так? Да? Ну, оця образа, на що образа? От мені цікаво, ні, на що так це образа? Вона, ні, тут треба прочитати. Перший коментар був, саме вона говорила, що високодуховні люди, вона ж говорила, сама сказала про високодуховних, і тут вона ж відповідає, сама собі суперечить. Ну, зрозуміло, ну, тут ситуація в іншому, якби. І бачите, одразу я перехожу на образу і ховаюсь за цією образою, і вже виходить, що так. Не я винний сам собі, щоб розвиватися, розібратися, в чому тут прикол, да? А вони мерзавці, неправильно мені розказують, негідники, хами природні просто, да? От таке. Ну, йо-моє, нафіга їх слухати, оцих от мерзавців таких, які мені тут моє болото сколихують і намагаються витягнути оттуда. Ну, ну, не вилазьте, сидіть в тому болоті, ну, що робити? Кожному своє. Повітря трясуть. Ну. Як мені один із лікарів таких, давно, років 20, сказав, що нам, не людям, коли, значить, мене, ну,
ще була в, ну, не те, що в пошуку, а вже в переконання, але ще, ну, ще шукала, то казав, там ти 20, більше, казав, що людям не дано заглянути за ширму, тому що люди от такі, всі, і не треба туди пхатися. Ось, розумієте? І от завдяки от таким, хто переконаний, що не треба пізнавати себе, ну, то це не для тих дійсно ця передача. Ну, тут треба щось інше, щоб якось себе розвивайте. Ну, але ми, в нас не дуже важкі підкасти. Ну, да. Не дуже, в нас дуже легкі, найпряміші і найпростіші, які можуть бути. Ми не заковуємо вас в ярмо там йогічних всіляких мантр, сутр і цих поз. Це все настільки прямо, лише розвивати свою сприйнятливість. Ну, ось. Без проблем, да. А переконувати вас у власних можливостях нема чого, тому що хто бачить і чує, то і знає. Ну, зрозуміло. А хто не бачить і не чує, доки ви не спрагнете, не будете прагнути відкрити своє бачення, доти ви спочатку знайдіть в собі той момент, який захоче. От той момент, тобто в теперішньому моменті просто дайте можливість рухатись і пізнавати себе. Самому собі дозвольте себе пізнати. Тоді ви в цій передачі будете дивитися зовсім з іншого ракурсу. Так, ну що ж, тоді нагадую нашим глядачам, ставити вподобайки або навпаки, ми вже звикли, от, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наші передачі. Щасти вам усім. Всього найкращого.